Старе місто Запорізької області, адміністративний культурний центр Пологівського району. Населення 19 тисяч осіб станом на 2017 рік. Підприємства: Пологівський олійноекстракційний завод, Пологівський хімічний завод, Пологівський комбінат хлібопродуктів, Пологівський птахокомбінат. Гуляйпільський район знаходиться у північно-східній частині Запорізької області. Районний центр – місто Гуляйполе. Населення – 27 тисяч осіб станом на 2017 рік. Район включає одну міську раду, одну селищну раду, 18 сільських рад, котрі об'єднують 61 населений пункт. Гуляйпільський – аграрний район. Вільнянський район знаходиться у північній частині Запорізької області. Районний центр – місто Вільнянськ. Населення – 47 тисяч осіб станом на 2017 рік. Район включає одну міську раду, одну селищну раду, 19 сільських рад, котрі об'єднують 105 населених пунктів. Запорізький район знаходиться у північно-західній частині Запорізької області. Районний центр – Запоріжжя. Населення – 57 тисяч осіб станом на 2017 рік. Район включає три селищні ради, 16 сільських, котрі об'єднують 71 населений пункт. Новомиколаївський район знаходиться на півночі Запорізької області. Районний центр – селище міського типу Новомиколаївка. Населення – 16 тисяч осіб станом на 2017 рік. Район включає дві селищні ради, 12 сільських, котрі об'єднують 70 населених пунктів. Новомиколаївський – аграрний район. Пологівський район знаходиться у центрі Запорізької області. Районний центр – місто Пологи. Населення – 40 тисяч осіб станом на 2017 рік. Район включає одну міську раду, 10 сільських рад, одну громаду, котрі об'єднують 38 населених пунктів. Оріхівський район – район у центрі Запорізької області. Районний центр – місто Оріхів. Населення – 47 тисяч осіб станом на 2013 рік. Район включає одну міську раду, одну селищну раду, 22 сільських, котрі об'єднують 60 населених пунктів. Основу промислової галузі району складають підприємства переробної промисловості. За даними сайту ЦВК, на території округу проживають приблизно 151 тисяча виборців.